Гуманітарні пакети з продовольством мусульманам Києва роздали турки Німеччини. Через неможливість провести масовий іфтар, вечірню трапезу в священний місяць Рамазан, мусульмани вирішили роздати харчові набори, щоб кожен, хто потребує, і той, хто постить, зміг провести розговіння в родинному колі. У мечеть Духовного управління мусульман Криму запросили переселенців з Криму та Донбасу. Кампанію по роздачі гуманітарних пакетів організувало управління у справах релігії Туреччини спільно з тюркськими діаспорами Німеччини. За словами гостей з Німеччини, там проживає близько 5 мільйонів тюрків і функціонує більше 1000 мечетей. Ці продуктові набори куплені на пожертви мусульман Північної Баварії. Навіть якщо між нами тисячі кілометрів, свою мрію проведення іфтара за одним столом ми вирішили реалізувати таким чином. Ми не можемо зібратися за одним столом, тому ділимося хлібом з нашого столу. Від мусульман тюркських громад Німеччини вам невеликий наш подарунок на Рамазан. Ми приїхали його вам передати. Allah kabul etsin. Lütfen buyurun. Очень большое спасибо, что в такое трудное время, я же плакать начну, что наши мусульмане нас так поддерживают. Большое спасибо. Дай Бог им удачи в своих делах, чтобы у них работа шла хорошо. Им хорошо, и нам будет хорошо. Спасибо. Аллаха шикр. Бигзур Ахмед, большое спасибо всем за заботу о том, что в такой большой, великий праздник нас поддерживают наши соотечественники, наши одноверцы-мусульмане. З початку священного місяця Рамазан представники управління у справах релігії Туреччини спільно з кримським муфтіятом роздали продуктові набори вже більше ніж 2000 родин мусульман. Ukrayna'daki bütün yardımları bizler değil. Допомога надходить не тільки від нас. Єдиновірці з Туреччини та інших країн, представники громадських організацій завжди поруч з нашими єдиновірцями з України. Надавати допомогу, хоч і невелику, це наш борг. Це більше, ніж обов'язок, оскільки ми думаємо про братерську підтримку. Нехай Аллах буде поруч з тими, хто надає допомогу. Нехай збереже нашу державу і наш народ.